Валерія, а звідки в тебе ця кофта? Неважливо. Купила? Чи подарував хто? Та там. Тобі що, сказати важко? Вкрала. Я на твої жарти вже не ведуся. І правильно робиш. Не крала я її. Я у тебе із гаманця гроші витягла і купила. Вірю. Ну так, не брала я твої гроші. Звичайно, не брала. У мене на карті все. Просто бабусі пенсію приносили, і я її всю на шмотки витратила. Не тренди, онуче. До пенсії ще тиждень. Кофта звідки, скажеш? Мілана взяла з собою в новий магазин. Вона купила? Угу. Ну так, звідки в тебе гроші? Ти ж свою стипендію в перші 3 дні спускаєш. А ось це неправда. Звичайно, неправда. Які 3 дні, мамо? Все в перший день спускаю. Доїси, посуд помий. А чого я? Напишіть в коментарях. Я теж не люблю мити посуд. Подивимось, скільки нас. Мам, я не... Я продукти купила. Я їх приготувала. Ще є питання? Ні. Ось і чудово. Будеш сама заробляти, тоді і будеш права тут качати. Та я... Я ще мільйони зароблю. А ось це смішний жарт. Можеш, коли хочеш. Ну і не вір. Ну і не вірю. Ти хоч 1000 зароби для початку. А давай посперечаємося, що я 1000 за день зароблю. Що за дитячий садок? Ясно. Боїшся програти? Нічого я не боюся. Тільки за однієї умови. Якої? Позичати не можна. І втягувати в це Мілану також. Тільки чесною працею. Та я й не збиралася. Ще як збиралася. На що сперечаємось? Якщо виграю я, ти сама миєш посуд вдома місяць. Гаразд. А якщо я, то посуд місяць миєш ти. Домовились. Ферзик, ти свідок. Позичати не можна, але ж можна в когось попросити, так щоб вона не дізналась. О, привіт, мої любі! Ну що, ось ви і дочекалися нових довгих відео. Сподіваюся, ви раді. Так що, швиденько ставимо під цим відео 50 тисяч вподобайок. А я буду намагатися знову випускати їх частіше. Алло, тату? Грошей дати не зможу. Мені мамка вже розповіла про суперечку. Та я не за цим телефонувала. Просто дізнатись, як справи. Гаразд, бувай. Мала, дай 1000. В мене немає таких грошей. Не тренди. Я знаю, що ти на новий лего збираєш. Не дам. Та мені тільки на один вечір. Я тобі завтра все віддам, клянуся. Ні-ні. Поверну з відсотками. Ні. Ну ти ж злобина. Гаразд. Попросиш ти мій телефон пограти. А що просити? Ти мені його і так ніколи не даєш. А про твою суперечку з мамою я вже підслухала. Тобто почула. Ну так допоможи. Ні. Побудь хоч раз людиною, а не молодшою сестрою. Розумієш, Лєрочко, допомогти тобі – це, звичайно, важливо. Але? Але побачити твоє фіаско у суперечці з мамою – просто безцінно. Кусо, може реально взяти і заробити? Всесвіте, дай мені знак. Вибачте, будь ласка. Ти бачила своє обличчя? Мінива жопа! Блін, Валера, куди ти зник? Я місяць не могла до тебе докликатись. Дійсно, Лер, а куди ж це я зник? А хто? Одним клацанням пальців всі бажання людям здійснив, а? Танос, блін, недороблений. Вибач за той випадок. До речі, відео про це можете подивитись ось тут. Та що вибач? Я місяць розгрібав те, що ти накоїла. Одна дівчинка 10 разів у лотереї виграла, а? Ось чого тебе не було. Не тільки. Мене ще й всіх сил позбавили, тільки крила лишились. А прилетів тоді чого? Ну як чого? Поржати з того, як ти будеш 1000 заробляти. Дякую за підтримку. Робити то мені що? Працювати. Не намагалась? Намагалася. Але це точно поки не моє. Мене навіть з мака звільнили.
Бачите, ну можна їсти картоплю фрі, коли захочеться. Зрозуміло. Ну тоді відчиняй двері Крістіні. Які Крістіні? Як ти це... Привіт, Лєрочка. Мама на кухні. А я до тебе. До мене? А що я тобі зробила? А, тобто, навіщо? Я чула, тобі гроші потрібні. Ти даси мені 1000? Ні. Тьот Ліза передала мені 1000. От в ній я ніколи не сумнівалась. Ні, але я знаю, звідки ти можеш її взяти. Ну, хоч так. Слухаю. Що якщо ти влаштуєшся на роботу? Яка ти розумна. Я знаю. Це був сарказм. Ну, влаштуюся я на роботу. Гроші мені коли заплатять? Через місяць. А ти ще мені потрібно вже зараз. Я якось про це не подумала. Але правильно казати – 1000, а не 1000. Якби мені платили по долару кожен раз, коли ти душниш, я б вже була багатіша за Мілану. Чекай, а звідки ти знаєш про суперечку? Мені мама розповіла. Хто б сумнівався? Ні, не твоя мама, а моя. У неї вже з твоїми подругами цілий тоталізатор. Ставлять на те, чи знайдеш ти 1000 чи ні. Здуріти можна. Ага. В більшості всі ставлять на твою маму. Але я в тебе вірю. Удачі. А, стій. А ти ж мені позичити не можеш? Не можу. А можеш тоді на мене поставити? Ну, це не порушує правил вашої суперечки. А скільки ставити? А все, що в тебе є, все і став. Виграш навпіл. Але я не граю в азартні ігри. Окей, тоді весь виграш мені. Тьот Лізі, привіт. Добре, передам. Дівчат, всім привіт. Сьогодні о 7 вечора чекаю всіх у мене вдома. Буде вечірка. Лер, а я чуть не поняла. А где вечеринка? От-от, що це ти нас чаями поїш? Хорошо, що я собі бутилочку шампанського взяла. Ну що ж, дами, тьот Ліза, хеллоу, Ферзик. Як ви знаєте, ми посперечалися з моєю мамою. Да-да, все в курсі. Тьот Ліз, ще соточку на маму Лєри. Так от, мені потрібні гроші, і я вирішила їх заробити. Вибачте, не стрималась. У кого які ідеї? Може, цей? Фу, Вік, ти що таке пропонуєш? Що? У мене в зубі чіпси застряли. Дістати язиком питаюсь. А ви чого всі мовчите? Та розслабтесь. Знаю я про ваше підпільне казино. Лер, та ми ж, ну, цей, чисто на інтерес. Какой інтерес? Я 1000 баксів на мать Лєри поставила. Правильно, не 1000, а 1000. Крістін, ти зробила те, що я тебе просила? Звичайно. Угу. Тоді до початку вечірки. 3, 2. Ліра, біда. Я терміново їду до бабусі. Вона зателефонувала, каже, погано їй серце. Ой-ой-ой, так-так, звичайно, мамусь. Ксюша, на тобі. А я не можу. Як це? Ну так, це твоя донька, а не моя. Валерія, ти нормальна? Цілком нормальна. Хоча ні, стривай, я можу. Але, скажімо так, за послуги няні з тебе 1000. І тебе зовсім не хвилює бабуся? От тільки давай на жалість не давити. Що, мамуль? Боїшся програти суперечку? Вона зараз виграє. Тьот Наташ, давайте я їй дам 1000. Стояти. Мені не можна давати гроші просто так. Угу. Це буде порушувати умови суперечки. Ай, гаразд! Ніколи мені в твої дурнуваті ігри грати. На! Ну що, мої улюблені подружки і тьотя Ліза? Я чекаю на свій виграш. Хріновий ти букмекер, тьот Ліз. Та я вже поняла.
на. Та ну вас! Що я, зовсім звір якийсь, подруху у біді кинути. Як і обіцяла, буде вам вечірка. Гроші у нас уже є. Хоча по-хорошому, я мала на вас образитись, сучки. Алло, бабусь, все вийшло. Можеш вже сказати мамі, що тобі непогано. Ой, зрозуміла. Дякую, онучка. Ой, що турбуєшся про мене. Все-все. Мати поруч, ти не можеш говорити. Коротше, твою долю завтра тобі завезу. Ой, добре, онучечка, добре. Все, Наташка, можеш їхати додому. Мені вже краще. А завтра взагалі чудово буде.